Великий футбол у Черкасах. Наше місто прийме перенесений матч української прем'єр-ліги між Донецьким Олімпіком та Львівськими Карпатами. Гра запланована на 24 березня. Про це повідомив президент футбольного клубу «Олімпік» Владислав Гельзін. Спортивний діяч також зазначив, що вже має згоду керівництва місцевого стадіону. Нагадаю, кілька років тому Черкаси вже приймали матчі прем'єр-ліги. Так, на центральному стадіоні відіграли зустрічі футбольний клуб «Шахтар», «Зоря» та «Волинь».